але такі, що якість більша, а з іншого боку можна збирати один раз в два дні. Якість дуже хороша фіолетовий. Йдемо далі. Сушильні шкафи конвективного типу поки що ми використовуємо. Ефективність їх досить висока, вони універсальні, ми на них сушимо і пергу, і бджоли, десь, якщо нам потрібно засушити, наприклад, товарну продукцію, чи після зими бджоли досушуємо. Тобто вони багатофункціональні насправді. Ідемо далі. Ну, от бачите, знову ж таки, різні продукти бджільництва. Я вчора розповідав про прополіс, не буду зупинятися. Для воскової молі скажу тільки, що у нас є спеціальне приміщення, де ми розводимо цю воскову міль. І що цікаво, от ми зіткнулися, зокрема, і минулого року, виявляється, не так легко розводити воскову міль. То здається, що от, живуть і так далі, нічого подібного. Вони теж хворіють, і теж, якщо їх дуже багато в одному місці, там якісь, очевидно, ну я прогнозую, що так може бути, якісь свої інфекції у них є, і з часом припиняється їх розвиток, хоча умови дуже хороші, дуже хороші. Тому ми зараз змушені стерилізувати всі ящики, все обладнання, яке використовується для розведення воскової молі, для того, щоб її добре розводити можна було теж. Йдемо далі. Значить, я на документації не буду детально зупинятися. Це такі теоретичні теми, які...